Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». Голос Крыма мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте, так как финансовые сложности у телеканала АТР все еще не разрешены. Подписывайтесь на наш Patreon и станьте членом большой семьи телеканала АТР. Ну а я перехожу к обсуждению основных событий и новостей сегодняшнего дня. И вот эфир я бы хотела начать с такого информационного сообщения. Сотрудники ФСБ России 2 дня пытали током Владислава Есипенко, фрилансера «Радио Свобода», задержанного ФСБ в оккупированном Крыму. Об этом сообщают Грати. Вот что они говорят. Співробітники ФСБ одягли Єсипенкові на голову якийсь предмет, підключали до нього дроти і вмикали по них струм, поступово збільшуючи напругу. С нами сейчас на прямой связи журналист, правозащитник и главный редактор издания «Град» Антон Наумлюк по телефону. Пане Антоне, витаю вас, ассаляму алейкум. Добрый вечер. Пане Антоне, расскажите нам подробнее, откуда вы узнали, что Есипенко пытали? Я, к сожалению, не могу назвать имя источника из соображений безопасности, но это человек, который лично общался с Есипенко. К сожалению, общался довольно короткий период. Это была такая почти случайная встреча. И Есипенко хотел ему рассказать, буквально несколько фраз сказать о том, как его пытали первые 2 дня после задержания, и о сегодняшнем состоянии, о том, что на него продолжают оказывать, но психологическое уже давление, что его физическое уже не трогают. И вот эти первые 2 дня пыток как раз привели к тому, что он согласился с обвинением, которое предъявляли ему оперативники ФСБ, и даже поучаствовал в интервью на телеканале Крым-24, где эти обвинения фактически подтвердил. Из подробностей, которые он успел рассказать за эту короткую встречу, только то, что ему на голову надевали некий предмет, подключали провода и подключали к ним ток, проводили к ним ток, постепенно увеличивая напряжение, когда боль становилась более нетерпимой. Это продолжалось на протяжении 2 дней. После этого пытки прекратились. А сейчас он отказывается давать показания по 51-й статье Конституции России, которая позволяет не свидетельствовать против себя и своих близких. Ну и, в общем, на этом наша информация о нем заканчивается, поскольку независимых адвокатов к нему до сих пор, спустя долгое время после задержания, не допускают. И никак проверить, никак уточнить обстоятельства его дела мы, к сожалению, не можем. Но вот надеемся, что публикация информации о его пытках, которую он сам рассказал, надеемся, что она, во-первых, как-то остановит давление на него, а во-вторых, все-таки вызовет реакцию и допуск адвокатов, независимых адвокатов до него. Вот это псевдоинтервью, которое мы видели неделю назад, правильно ли я понимаю, что он его давал уже после пыток? Ну, судя по всему, да. Мы не знаем точно, когда интервью было снято, поскольку оно появилось там буквально через неделю, наверное, да, если не ошибаюсь, после того, как его задержали. Понятно, что оно было записано уже после того, как на него оказывали физическое давление. Я не специалист, не эксперт, и не смогу, наверное, дать какой-то оценки его поведения во время интервью, но у супруги, во-первых, его возникают некоторые вопросы. Там, одежда, которая на нем, она не его, принадлежит ему, у него закрыты рукава и руки. Адвокаты, вот я сейчас разговаривал с Алексеем Ладиным, адвокатом, который его должен защищать, никак к нему не пробьется. Он сомневается, что это не сделано специально, чтобы скрыть какие-то следы, оставшиеся после физического воздействия и так далее. Так что любой, в принципе, может посмотреть, как он отвечает на вопросы,
вопросом. Антон, а как вы думаете, почему все же к Есипенко не впускают независимых адвокатов? Мы ведь все понимаем, что уголовное дело сфальсифицировано, что данные дела в Крыму политически мотивированы, и, в принципе, относительно решений этих псевдосудов мы иллюзий не питаем, зачастую они бывают обвинительными. Почему тогда хотя бы не создать вот эту иллюзию правосудия? Ну, здесь, мне кажется, и судя по опыту дел, которые мы наблюдали в Крыму, здесь может быть два варианта. Либо действительно ждут, пока сойдут следы физического воздействия, такое мы раньше тоже наблюдали, когда людей пытали, но адвокатов допускали уже после того, как все следы сойдут, чтобы он не мог их продемонстрировать, либо от него до сих пор пытаются получить какие-то признательные показания, но поскольку он перестал сотрудничать со следствием и как-то соглашаться с ним, то пытаются таким образом, вот недопуском адвокатов, защитников, недопуском к связи с внешним миром, ну, оказывать определенное психологическое воздействие и давление. Как вы думаете, чем он мог насолить оккупантам? Ведь, насколько я знаю, он снимал безобидные сюжеты. Вообще довольно сложно предположить. Я потому что посмотрел то, чем он занимался в рамках сотрудничества с Крымреалией, это довольно лайтовые социальные сюжеты. Там, он опрашивал жителей Симферополя о настроениях жителей Крыма. Он там снимал не знаю, квартиру президента, но что бы ни говорили сотрудники ФСБ, это было там, в 2018 году, когда это было интересно украинским зрителям, читателям. А сейчас, конечно, это вообще никак не актуально. Ну и так далее. То есть это сюжеты, которые вообще не должны вызвать были никаких претензий у российских силовиков и властей. Они носят социальный характер и никак не затрагивают там какие-то военные объекты или что-то еще, что хотели бы российские власти в Крыму скрыть. Поэтому довольно сложно предположить, почему вообще человек попал в поле зрения силовиков. Возможно, потому что довольно часто пересекал границу, это всегда вызывает админ границу, всегда вызывает вопросы у пограничников и ФСБ. Возможно, не нравилось что он снимает какие-то акции, в том числе акции украинских активистов в Крыму, и показывает, что они там до сих пор существуют и выживают. Не очень это объяснимо, пока мы не увидим документы дела, и пока адвокат не спросит его самого, что он делал в Крыму и почему подвергся такому вот воздействию, давлению со стороны спецслужб. Спасибо. Чох Сагулнас. Антон Наумлюк был с нами на прямой связи, журналист, правозащитник и главный редактор издания «Грати». К нашему эфиру сейчас присоединяется Юлія Тищенко, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пані Юлія, вітаю вас, селям алейкум. Алейкум салям. Правильно ли мы понимаем, что пытки – это стандартный метод ФСБ для получения ложных показаний, в данном случае с Есипенко? Ну, безусловно, да, такая практика по отношению к другим делам, да, то есть давление, выуживание, таким образом фабрикация данных, информации, то есть, безусловно, со стороны Российской Федерации она применяется, да, мы имеем дело и не в данном случае, но вот с фактами каральной психиатрии и прочее. Да? То есть там, где нет каких-либо там правовых режимов, с одной стороны, с другой стороны, там какого-либо понимания, уважения относительно прав человека, да? Там, где работает репрессивная машина, там могут применяться совершенно как бы безнаказанно абсолютно разные возможности для получения необходимых показаний. Я вот и у Антона спрашивала, хотела и у вас узнать вот вашу точку зрения. Как вы думаете, вот нам известно, что к Владиславу Есипенко не впускают независимых адвокатов. Сам Алексей Ладин в нашем эфире говорил о том, что якобы Есипенко отказывался от помощи адвокатов, отказался от Эмиля Курбединова, якобы отказался от самого Алексея Ладина. Может ли быть это действительно так? Если нет, то почему бы оккупантам не создавать вот эту видимость правосудия хотя бы? Ведь мы все понимаем, что те или иные приговоры, они всегда обвинительны. И иллюзий в этом вопросе мы не питаем относительно оккупационных правоохранительных структур.
Ну, вы знаете, мне сложно как бы комментировать и говорить вот о конкретно вот этом деле, да, очень сложном, ну, просто страшном, да, вопиющем деле по отношению к Есипенко. Единственное, ну, мне кажется, что на нынешнем этапе у Российской Федерации, да и надобности какой-то нет создавания там какой-то иллюзии, там, ну вы сами как бы это подчеркнули, да, то есть на фоне разных вот всех других случаев, кейсов, да, и то, что происходит не только в Крыму, а во всей России, там уже как бы прекращают церемониться, мне кажется. Поэтому это ну, не суть важно, да, то есть здесь какие-то элементы, там, международный имидж, видимость права и так далее, мне кажется, что игнорируются. Но давайте посмотрим просто единственное, как будут развиваться материалы именно этого дела. Что мы можем на данном этапе делать? Мы можем вот то, что делаете вы сейчас, да, информировать про то, что там происходит. Мы можем как бы с этой информацией обращаться, в том числе, ну, и в разные международные структуры, хотя Российская Федерация, безусловно, будет эти все вещи как бы отрицать, игнорировать, там, пытаться фабриковать, влиять и так далее. То есть мы, безусловно, какими-то не знаю, дипломатическими методами можем давать оценки, да, тому, что происходит. И, безусловно, чем больше внимания, вот тут еще такой момент, вот как все-таки показывают предыдущие дела, чем больше внимания к этому случаю, чем больше об этом говорят, тем, ну, как бы есть ну, такі запобіжники, да, створюються насправді, ну, которые могут в общем-то, я не скажу, что переломить дело. Вы совершенно справедливо говорите, что тут и так понятен этот исход. Но тем не менее, сделать, может быть, это дело не таким страшным для его фигурантов. Будем следить за событиями и новостями по Владиславу Есипенко. А пока я предлагаю перейти к следующей новости, к следующим событиям, непосредственно связанным с Крымом и к указу Владимира Путина о запрете владением земли иностранным гражданам. Вы знаете, вчера, значит, Европейский Союз осудил этот указ Путина, цитирую, соответственно, Европейский Союз не признает этот указ и рассматривает его вступление в силу как очередную попытку принудительной интеграции незаконно аннексированного полуострова в состав России. К тому же данный указ нарушает международное и гуманитарное право, поскольку служит очередным шагом по принуждению жителей полуострова к принятию российского гражданства. И это ведет к произвольному решению права собственности. Конец цитаты. Есть ли у вас уже понимание, каким образом на практике оккупанты планируют реализовывать этот указ и чем он грозит гражданам Украины, которые владеют землей в Крыму? Ну, он грозит продолжением очередной, да, вот аннексии собственности. То есть, ну, то, что вы прочитали, как бы вот это заявление со стороны Европейского Союза, а что другие указы по Крыму президента Российской Федерации, они как бы не вызывали какой-либо другой реакции, в том числе и те, которые касаются вопросов, связанных с собственностью в Крыму, украинской собственностью, юридических и государственных юридических компаний, негосударственных. То есть вот это ну, очередной, как бы, ну и тут нельзя не согласиться, что это как действительно такой очередной виток, я бы не сказала интеграции. Россия же уже утверждает, что она давно эту интеграцию якобы закончила. Да? Там есть до сих пор какие-то отдельные переходные периоды, так называемые, какие-то секторальные, но по большому счету тут декларации идут другие. Здесь в данном случае ну, вот этот указ, это решение, оно, кстати же, анонсировалось и раньше, и говорилось про все те угрозы, которые для граждан Украины, которые имеют абсолютно законную собственность на Крымском полуострове, земельную, да, ну, в значительном количестве случаев, про все эти риски говорилось. Здесь это очередной беспредел, по сути, да, и очередная возможность как бы взять то, что, по мнению там, российского руководства, может, оно и так как бы плохо лежит, но взять безнаказанно, да, более того, там, ссылаясь на какие-то там те квазимеры российской стороны. Ну и это как бы разрывание, выдавливание граждан Украины,
То есть в Крыму и так в 2014 году, да, вот это принуждение гражданства состоялось, да, для многих. Вот. А здесь еще, если речь идет о тех гражданах Украины, которые не проживали в Крыму, а просто имели в собственности таких тысячи, если не сотни тысяч, вот, то это выдавливание этих граждан прерывает связь и с Крымским полуостровом. Вот. И дальше, я думаю, что здесь могут быть разное развитие событий, да, там, суды, обеспокоенность. Но проблема в том, что даже если суды будут не в пользу России, то есть очень сложно будут в пользу. То есть очень сложно как бы, поменять эту ситуацию, да, то есть изменить ее, изменить эти правила игры. Мы будем иметь огромное количество очень проблемных кейсов, мы будем иметь, возможно, огромное количество для Крыма там, разных коррупционных таких ручейков, собственно говоря, да, по отношению там, к каким-то решениям. Мы можем иметь очередные схемы, на которых там могут обогатиться российские чиновники. Вот, но в любом случае это продолжение той общей политики, которую Россия играет в Крыму, вот, и в том числе и в сфере собственности. Земельной собственности и любой другой. Правильно ли я поняла, вот этот указ Путина именно по Крыму, а он был в 2011 году принят, если я не ошибаюсь, но вот сейчас включили туда Крым, он юридически ничтожный. И если мы будем подаваться в международные суды, в Европейский суд по правам человека, мы выиграем. Но практическое влияние сейчас на ситуацию, к сожалению, мы не имеем. Правильно? Ну, мне кажется, что да, в значительной степени, но, безусловно, это не лишает нас возможности подаваться в суды, да, там, в индивидуальном порядке, в том числе, да, в разные суды, в Европейский суд по правам человека. Потому что здесь вот в том, что вы зачитали, это же очень важно, да, нарушение международного гуманитарного права. Это вообще военное преступление, по сути. Да. Другое дело, что Россия в нынешнем ее как бы, исполнении, она, конечно, будет это все игнорировать, не обращать внимания, там, забрасывать своими фейковыми трактованиями всех этих смыслов. Вот. Но когда ситуация поменяется, она не может быть такой вечной, да, просто. То есть, безусловно, здесь можно рассчитывать в том числе и на как бы, изменение ситуации, там, какие-то компенсации. Пока это так для нас фантастически звучит, но то, что нужно еще и украинскому государству, мне кажется, нужно помогать нашим гражданам, действительно собирать информацию, вот этот реестр жертв, по сути, да, в том числе вот и в имущественном плане, вот, и как бы думать, какие адекватные моменты, связанные с компенсацией, да, то есть это, элементы переходного правосудия могут тут быть исполнены. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский ввел в действие решение Совета национальной безопасности и обороны Украины 23 марта о введении санкций в 3 года против 81 гражданина Российской Федерации и 26 российских компаний. Вот цитата. Ввести в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 23 березня 2021 року про застосування, скасування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій. Серед компаній, які є в санкційному переліку, видання «Газета.ру», «Росія сьогодні», «Лента.ру», страхова компанія «Росгосстрах», Сибірська нафтогазова компанія, низка компаній, які працюють в окупованому Криму, Чорноморнафтогаз, Масандра. К нашему эфиру присоединяется Андрій Ленко, народний депутат України 7 та 8 скликань. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Скажите, вот насколько эти санкции, которые ввел уже действие президент Украины Владимир Зеленский, могут быть эффективными? Каким образом они влияют на подрыв экономической базы России, да и не только? В принципі, подібні санкції, вони мали бути введені ще 7 років назад, коли почалася окупація Криму російська і, власне, почалася війна. Я взагалі вважаю, що, в принципі, будь-які економічні відносини з Росією треба було
вже тоді скасовувати. І у нас, в принципі, не має бути жодних відносин з країною-агресором. На моє щире переконання, тобто ми не повинні взагалі мати з ними ніяких не те, що економічних відносин. Має бути закритий кордон, і взагалі ми не маємо мати, ну, не те, що там російські якісь компанії чи їхні дочірні структури не мають права існувати в Україні. Їхнє майно давним-давно має бути вже все конфісковане, і ці речі треба було робити ще 7 років назад. Особливо, ну, зараз ми бачимо, що якби Путіна і Росію нічого не зупиняє. Вони фактично конфісковують зараз майно українських громадян в Криму. І, власне, це не нова історія, це вже, по суті, завершення цієї історії. Я вважаю, що ми маємо діяти адекватно цій ситуації, і ці санкції треба розширювати, поглиблювати. І, ну, на щастя, що хоч щось приймається, але насправді це все одно недостатньо, і треба було робити давним-давно. Но даже если говорить о этих санкциях, которые ввел сейчас Зеленский, они эффективны, по-вашему? Ну, це якби краще, ніж нічого. Ну, я вважаю, що в принципі все майно і російське, громадян Росії в Україні і так далі вже давно треба було ставити питання про його статус взагалі на території України. Тобто, в принципі, тут має в тому числі діяти і міжнародне право в ситуації, коли країна фактично знаходиться в стані війни, то майно резидентів власне цієї країни воно повинно бути конфісковане, арештоване і так далі. І це стосується юридичних і фізичних осіб. Пани Юлия, как вы оцениваете эти санкции? Насколько они эффективны? И действительно, так ли влиятельны вот эти российские медиа-сайты в Украине, против которых введены эти санкции? Ну или просто это дело принципа? Ну, смотрите, санкції ж це далеко не тільки там якесь економічне покарання, да, насправді. Це ж певною мірою, ну, окреслення наших, ну, пріоритетів в політиці. Да? Тобто це політичний крок. Якщо ми говоримо особливо про санкції от в цьому, ну, в напряму і стосовно незаконної окупації Криму. Один момент. Другий момент, коли ми весь час повторюємо і говоримо нашим партнерам про потребу поглиблення санкцій щодо Криму, власне, і секторальних санкцій, і санкцій якби персональних. А при цьому у нас у самих якби не все так просто, м'яко кажучи, да? Це виглядає як мінімум дивним. І тут введення цих санкцій, навіть якщо тут і немає якоїсь гіперпопулярності, там якогось сайту, і ті посадовці, проти кого введено санкції, звичайно, вони не будуть відвідувати Україну. Я не думаю, що вони якби це планують в найближчий час планували зробити. От, але це, ну, абсолютно природній спосіб взагалі привернення сьогодні уваги і до кримської теми, і певна синхронізація дій з нашими партнерами, які продовжують санкції там стосовно російських компаній і ну, секторальних санкцій, власне, де тим самим утримання півострова для країни-агресора стає більш вартісним, да, це здорожчує його утримання. І мені здається, що це може бути також якби важливо і в плані тої кримської платформи, тобто тих ініціатив, ну, зокрема там перемовних міжнародних майданчиків, які сьогодні проголошує Україна стосовно Криму. Тобто, чим більше і чим якби чітче Україна буде якби говорити там про бачення своїх завдань, що тут потрібно робити, да, і попросити в цьому якісь солідарні кроки робити з іншими країнами, тим це, мені здається, ну якби зрозуміліше і краще. Пане Андрей, действительно, может ли это быть сигналом для наших западных партнеров, чтобы они вместе с Украиной подключились к этим санкциям и таким образом синхронизировали действия? Ну, я повністю згоден з колегою. Я вважаю, що набагато переконливішою і фундаментальнішою звучить позиція України, коли ми, зокрема, звертаємося до західних країн з вимогою, з проханням, з вимогою ввести санкції проти Росії більш жорсткі, або принаймні не скасовувати ті, які є, і так далі, і так далі, то наші аргументи звучать більш переконливо, коли ми показуємо приклад власний, коли ми показуємо, що Україна, вона вводить санкції, і це логічно, тому що коли Україна не вводить санкції, але водночас ми вимагаємо аналогічні санкції вводити з боку там Європейського Союзу чи Сполучених Штатів і так далі, то наша позиція, звичайно ж, тут виглядає не настільки сильно. І тому, звичайно,
Я переконаний, що Україна має абсолютно у всіх сферах. Моя позиція полягає в тому, що в усіх сферах, де це можливо, Україна повинна показувати свою позицію, вона повинна вводити санкції проти країни-агресора, вона повинна припиняти будь-які зв'язки. І сам факт, що ми про це говоримо вже на 7-му, фактично на 8-му вже році війни, на мій погляд, він не є, скажімо, нормальним. Тобто все це давно треба було робити. І сьогодні добре, що якісь певні кроки вживаються, це позитивно, але ми маємо розуміти, що на цьому не має зупинятися. Тобто, в принципі, цей напрямок правильний, який сьогодні відбувається з боку влади, але його треба робити більш послідовно і системно. А с чем вы связываете такую активизацию действий украинской власти и последнее решение РНБО в виде внедрения сейчас санкций в отношении граждан России, в отношении российских компаний, закрытия пропагандистских медиаресурсов, внедрение санкций относительно пятой колонны внутри нашей Украины, принятие стратегии по деоккупации и реинтеграции полуострова? Кстати, вот сегодня президент подписал уже этот указ. Вот с чем вы связываете вот такую активизацию? Есть ли какой-то или кто-то, кто подталкивает Зеленского или РНБО на принятие данных решений? Це, напевно, тут є дуже багато факторів, які цьому сприяють. Я не можу зараз в форматі такого короткого ефіру назвати всі, які, я вважаю, впливають на таку поведінку сьогодні Зеленського. Назовіть основний фактор, по-вашому. Я думаю, що Зеленський дійсно в 2019 році, будучи абсолютно недосвідченим в політиці, не розуміючи багатьох речей, він щиро вважав, що з Путіним можна домовитися і можна, як він тоді казав, десь посередині зійтися. І він там тоді розповідав про мир в очах Путіна, дуже хотів з ним зустрітися. В результаті це сталося в грудні 2019 року в Парижі і так далі. Але мені здається, що оці 1,5 роки його президентства, навіть Зеленського, людину, яка виросла в російськомовному місті, людину, яка належала фактично до цієї пострадянської російськомовної культури, навіть Зеленського позиція Росії і керівництва змусила усвідомити, що з нею домовитися неможливо. І це, звичайно, показовий момент, тому що поведінка Росії така, що вона навіть Зеленського зробила людину, яка фактично сьогодні йде на антиросійський крок. Що 2 роки назад, наприклад, я, дійсно скажу відверто, не міг собі уявити. Я думав, цього не буде, але це сталося. І я не кажу в даному випадку, що там Зеленський став в моїх очах якимось там суперполітиком, але очевидно, що він став більш державником за ці роки. І це, до речі, стосувалося і попереднього президента Порошенка. Згадайте, на яких гаслах він тоді приходив до влади і які потім він почав робити дії вже через 2-3 роки. Тобто посада президента, вона дійсно в цьому плані впливає на людину, яка в ній знаходиться. Я думаю, що, звичайно, зіграли роль і певний політичний момент, тому що дійсно оці безкінечні 24 години на добу пропагандистська долбьошка, яка була на медведчуківських каналах, вона, звичайно, впливала і на рейтингову ситуацію. Я думаю, що це теж зіграло роль, тому що це було ріст рейтинга ОПЗЖ. Він дійсно показував, що ще трохи, і вони реально можуть набрати непропорційно великий вплив, будучи при цьому відверто російською п'ятою колоною. І це, звичайно, теж спонукало. Я думаю, що, можливо, і певні міжнародні моменти, зокрема, і зміна певних міжнародних, скажімо, клімату міжнародної політики, вона теж на це вплинула. Але в будь-якому разі я не вважаю, що на цьому треба зупинятися. Зеленський має йти далі. От якщо вже сказали, що Медведчук, є санкції по Медведчуку, що він звинуватили його в фінансуванні тероризму. Тому так давайте далі йти. Де підозра Медведчуку? Де його затримання? Де його арешт? Де такі самі дії по іншим його поплічникам і так далі? Тому що я бачу, що там людей з патріотичною позицією, їх дуже часто, ми можемо згадати в останні гучні справи, там чи Ріфмастера, чи Стерненка, їх зразу садять в СІЗО, по ним дуже все швидко відбувається. А такі діячі, як той же Медведчук, ми бачимо, що навіть попри те, що він під санкціями за фінансування тероризму, йому не поспішають вручати підозри, його не поспішають вести в суд. І отут, звичайно, це непослідовність. Тобто політика має бути, вже сказав А, треба говорити Б, В і так далі. Тому що, якщо зараз зупинитися... Тобто не ограничуватися полумірами. Звичайно, тому що тут уже, якщо вже став на цей шлях, то треба йти до кінця. Тому що вже очевидно, що дружби, навіть Зеленський це зрозумів, що ніякої дружби не буде, буде тільки війна. Відповідно, якщо війна, то треба воювати в повну силу, а не грати в піддавки. Пані Юлія, а як ви думаєте, що змінилось і змінилось ли по-вашому?
Ви маєте на увазі, В чому? позициях Зеленского, конечно. Ну, стосовно кримської теми, ну, Так. мені здається, що я не думаю, що колись Зеленський, коли говорив, що Крим для нього не є важливим, власне. Так? Тобто я не думаю, що тут щось кардинально змінилося. Ну, інша справа, вже дійсно на 7-му році з'явилася сьогодні стратегія, підписаний, власне, цей указ, і значною мірою він ж також з'явився не за один день, насправді. І цей текст опрацьовувався багатьма експертними організаціями. Він не, скажімо, не всі їм задоволені, можливо, там не всі враховані пропозиції, з того, що я зараз встигла побачити. Але якби йдеться там і про план з реалізації цієї стратегії, там я думаю, що будуть якісь елементи внесення, яких можливо ще бракує в цьому стратегічному документі. Зокрема, певні уточнення стосовно політики щодо кримських татар. Що змінилось? Може, геополітична, цей компонент, там можливість актуалізації розвитку кримської теми. Бо ми вже багато про це говорили, але тим не менше жодного ж бодай якогось майданчика, ладно, там Майдана, бодай якогось формату перемовин стосовно, що нам робити з Кримом в подальшому, як взагалі вести ці речі, не було. Його не існувало, тільки цей deep concern, глибоке враження, стурбованість, скажімо так. І я думаю, що спільно і ті геополітичні моменти, які зараз виникають, і, до речі, сама ситуація в Російській Федерації, і вже напрацьовані, власне, ті документи, про появу яких ми бачимо, все це станом на зараз логічно співпало. І думаю, що це є ще певним просуванням цієї перемовної ініціативи стосовно Кримської платформи. Сподіваємось, що цей форум 23 серпня, що він дійсно буде для України таким, як ми це бачимо і замислюємо сьогодні. Мы говорили с вами про санкции, которые вела Украина. Там в оккупированном Крыму хотят вводить санкции против Украины, тоже из-за водной блокады Крыма. Там планируют арестовывать все, что проходит, пролетает, проезжает мимо Крыма и мимо России. Об этом сообщил так называемый председатель оккупационного парламента Крыма Владимир Константинов. Из-за водной блокады полуострова предлагаю вместе послушать его цитату. В этом полугодии будет подан иск. Надеюсь, что до конца второго квартала мы будем в суде. Мы будем арестовывать все, что будет проходить, пролетать, проезжать мимо Крыма, мимо России. Пани Юлия, есть ли какая-то перспектива у этого иска? Что это такое? На превеликий жаль, мимо Криму вже 7-й рік все проїжджає, насправді. Там дійсно залишається і пролітає. Тобто ті можливості, які були, не будь російська окупація, мені здається, що за ці 7 років Крим би мав шанси просунутись більше. Хтось мені може, заперечити, сказати, що там Російська Федерація вкладає, але ми бачимо, що сьогодні відбувається в Криму і в економічному сенсі, і в плані розвитку тієї ж інфраструктури, і захисту власності, різні процеси. Стосовно того, подачі в міжнародні суди, взагалі на підставі чого? Крим – тимчасово окупована територія, є Женевська конвенція і протоколи до неї. Відповідальність за життєзабезпечення півострова, задоволення гуманітарних потреб має вести країна-окупант. Україна ж не може, щоб її об'єкт, власне, кримський цей канал, щоб він, це не река Дніпр перекрита, я вибачаюсь, просто не може в силу окупації працювати на території тимчасово окупованого півострову господарчий український об'єкт, власне. Тобто, підстав насправді немає. І ці всі заяви і взагалі форсоване намагання Російської Федерації, використовуючи різні онівські площадки, в онлайнах, в зумах і так далі, говорити про те, що Україна порушує міжнародне гуманітарне право,
право, ну це частина просування того порядку денного, зокрема там всередині Російської Федерації, значить про те, що саме Україна винна в тих негараздах, які сьогодні відбуваються в Криму, з одного боку, а з іншого боку, це от частина цієї пісні, яку співають кримські російські очільники, да, відносно того, що от прямо завтра, да, і Крим буде визнаний з боку міжнародного співтовариства. Всі міжнародні організації визнають російський статус Криму і так далі. Тобто це заява, яка орієнтована саме на внутрішніх споживачів, скажімо, там і на російське політичне керівництво і так далі. Якихось суттєвих наслідків, ну, є в мене сумніви, що це матиме. І, до речі, якщо ви, ну, я думаю, що всі помітили, але певна риторика змінилася. Якщо раніше говорилося, значить, що от Україна не надає воду, сьогодні йдеться вже про цей гуманітарний вибір, да? Тобто немає якби якісної води, питної води, да, для населення, там не води для якихось технічних потреб. От, ну, мені здається, що і ми в подальшому будемо ці акценти вислуховувати, і Росія дійсно там буде найрізноманітніше включати свої можливості для того, щоб ситуація з водою в Криму і за рахунок, в тому числі України, щоб це спрацювало. І це важливо для них, тому що це буде подаватися як і міжнародне визнання, там і сила, і підтримка. Ну і далі ви можете самі скласти цей ряд. Дякую вам дуже, пані Юлія. Чохсагол у нас. Юлія Тищенко була з нами на прямій зв'язі, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пане Андрію, можно ли вот эти намерения оккупационных властей считать, что вот они полностью уже принимают тот факт, что не справляются сегодня с дефицитом воды на полуострове, и вот сейчас иск пытаются каким-то образом подавать, там какие-то вот эти меры сейчас пытаются предпринимать в виде установки там опреснительных установок, в виде получения воды из-под недр Азовского моря. Вот как это все расценивать? Ну, це можна розцінювати як те, що дійсно окупаційна влада не може забезпечити нормальне функціонування, просто елементарне функціонування цієї території. Ну, насправді це нічого дивного немає, тому що Крим як півострів абсолютно природнім чином долучений до України в усіх сенсах, починаючи від географічного, закінчуючи економічним, господарським і будь-яким іншим. І відповідно ця окупація, це відторгнення Криму від України тимчасове, воно призводить до величезних проблем, яким, власне, сьогодні Крим стикається, починаючи від води і закінчуючи цим іншим. Те, що сьогодні от там вони кажуть про те, що ці так звані там керівники окупаційної адміністрації в Криму, вони ж там погрожують, кричать, що от там ми там будемо арештовувати літаки, там, які літають над Кримом, чи якісь там кораблі, які будуть заходити в Крим. Ну так вони ж розказують повну маячню, тому що над Кримом нічого не літає. Уже 7 років, завдяки в тому числі їм. Крим сьогодні – це чорна пляма на карті світу. Це їхня вина, тому що в Крим нічого не літає. Навіть російські авіакомпанії, які хочуть працювати на світовому ринку, які хочуть літати в Європу і в інші країни, вони не літають в Крим, тому що вони знають, що вони попадуть під санкції. Навіть російські банки, які хочуть працювати з європейськими світовими капіталами, їм хочуть мати доступ до цивілізації, вони не мають своїх відділень в Криму, тому що вони розуміють, що вони попадуть під санкції. Тобто я вже не кажу про компанії міжнародні і там міжнародні авіакомпанії в тому числі. Кораблі не можуть заходити до портів Криму саме через те, що Крим окупований, є міжнародне право, яке не дозволяє цього робити, і так далі. Тобто сьогодні вони вже перетворили Крим і продовжують перетворити Крим на пустку саме через їхню політику, саме через те, що вони окупували цю територію. А Україна з свого боку має, звичайно ж, не піддаватися на цей шантаж і робити все для того, щоб, власне, постійно звучала тема Криму в світовій політиці, крім всіх інших речей. Оця річ повинна теж бути. Тому що я вважаю, що свій час це була одна з найбільших проблем, що Росії, на жаль, я кажу це, на жаль, вдалося створити таку інформаційний порядок денний, що, по суті, їм вдалося розвести в різні кути, в різні два окремих напрямки питання Криму і питання Донбасу.
От це насправді, звичайно ж, так не повинно бути. Тобто всі ці питання вони мають бути в єдиному комплексі, як питання російської агресії, як складові війни Росії проти України і як окуповані території України Росією. І розділяти їх в жодному разі не можна. І постійно про це наголошувати. А те, що зараз у них ця паніка в цих окупаційних намісників Криму, ну це якраз і свідчить про те, що в цьому конкретному випадку політика України є ефективною. Вона фактично виконує ті завдання, які перед нею стоять. Недавно первый президент Украины Леонид Кравчук допустил, что оккупационные власти Крыма и Кремль непосредственно могут пойти войной на восточную часть материковой, на южную часть материковой Украины ради открытия доступа к северо-крымскому каналу. Так он оценил критическую ситуацию с водой на оккупированном полуострове. Как вы думаете, реально ли это? Ну, це, безумовно, той сценарій, до якого Україна має бути готова. Тому що це, власне, не нова тема. Вона так чи інакше звучить іще з 2014 року. Ми всі пам'ятаємо цю тему так званого коридору на Крим сухопутного, який Росія хоче забезпечити, з'єднавши окуповану частину Донбасу з Кримом і таким чином забезпечивши контроль над Північно-Кримським каналом в тому числі. І, звичайно, я впевнений, що вони тримають цей варіант як один з можливих. І Україна має бути готова, в тому числі і до такого розвитку подій. Звичайно, що наслідки, які Росія отримає в результаті таких дій, вони повинні бути для неї абсолютно катастрофічними в усіх сенсах. І це, власне, те, що Україна має забезпечити, якщо цей сценарій буде реалізовуватись. Але якби виключати, говорити, що це неможливо, ми, звичайно, не можемо. Тобто ми маємо готуватися в тому числі і до таких можливих варіантів розвитків подій, хоча зрозуміло, що Росія має усвідомлювати, яка ціна буде для неї подібних рішень. Давайте еще обсудим еще одну оккупированную территорию, обсудим Донбасс и подключим к нашей беседе Ігора Тишкевича, експерта програми «Міжнародна та внутрішня політика». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас, салям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. По пути решения конфликта на Донбассе много раз обсуждались и вполне понятными, однако Россия не дает зеленый свет, чтобы в этом вопросе можно было двигаться вперед. Об этом сообщил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Он сказал, что если бы Россия захотела, война на Донбассе закончилась бы за неделю. Вот его цитата. Ну, теоретично, Якщо Москва політично вирішить дотриматися власних обіцянок, а вони багато разів говорили, що Донбас має залишатися частиною України і вирішить вивести свої війська, конфлікт може бути вирішений легко та достатньо швидко. Якщо Росія погодиться зробити це завтра, конфлікт буде завершений за тиждень. Пане Игоре, вы начали говорить, что теоретически это возможно, а практически? ну, теоретично, звісно, якщо Росія захоче, і припустимо, якщо Україна раптом погодиться на всі російські умови щодо особливого статусу Донбасу, щодо інкорпорації його в теперішньому стані в склад України, конфлікт буде вирішено дуже швидко. Росія не бреше, коли говорить, що вона хоче, скажімо так, закінчити конфлікт в Україні. Але цю війну вона хоче закінчити на власних умовах. Росії не потрібен Донбас, сам як Донбас, Росії потрібен вплив на всю Україну. І, відповідно, всі засоби йдуть на те, щоб цей вплив забезпечити, незалежно від того, в якому статусі знаходиться Донбас сьогодні. Пане Андрію, а как вы думаете, практически каким образом этот вопрос можно решить? Ну, наразі я думаю, що ніяким, тому що очевидно, що нічого зараз робити не буде для того, щоб припинити війну. Тобто я тут повністю згоден з колегою. Тобто їх же не цікавить Донбас чи навіть Крим сам по собі. Цікавить політичний контроль над Україною в той чи інший спосіб. І, відповідно, війна для них – це інструмент, власне, втягування України знов в свою орбіту. І для них сьогодні завершувати війну – це лише один варіант, коли ціна агресії для них буде надто великою, коли, власне, вони будуть нести такі втрати, починаючи від втрат на фронті, економічних, дипломатичних, політичних і так далі, що вони будуть розуміти, що треба
якби вшиватися. Так само, як в свій час це було з тим же Радянським Союзом, який йому довелося в свій час піти там з Афганістану або з Східної Європи і так далі, і тому подібне. Тобто, от приблизно так. Якщо говорити сьогодні, то навряд чи тут можна говорити про якісь, ну там, що от завтра чи післязавтра раптом Путін візьме і виведе війська, віддасть Крим. Це очевидна сказочка, цього не буде. Інша справа, що ми маємо бути готові, ми маємо використовувати час для того, щоб ставати сильніше, збільшувати свою обороноздатність, розвивати свої стосунки з союзниками. І в момент, коли це буде найбільш оптимально, в момент внутрішньої кризи в Росії, яка неминуче відбудеться, ми маємо, звичайно, використати цей момент для повернення своїх територій і завершення війни на наших умовах. І сьогодні з Путіним неможливо ні про що домовитися. Я повторю те, що я казав. Навіть Зеленський, який 2 роки назад його риторика була вся побудована на тому, що він може домовитися, що Путіним треба домовлятися, там мир в очах Путіна, сядемо посередині, домовимося. Навіть Зеленський зрозумів за ці 1,5-2 роки, що це неможливо. Бо це дійсно неможливо. Путін розуміє, що він вже стільки зробив, вже розуміє, що стільки крові на його руках, що просто відіграти це все назад уже неможливо. І очевидно, що нам, ще раз кажу, треба готуватися до слушної нагоди, до того, щоб дійсно використати момент геополітичний, коли це буде максимально для нас зручно і вигідно. А в найближчий час, на жаль, хотілося б дуже вірити в диво і так далі. Я розумію, що найближчі півроку, рік, якихось, хіба, як то кажуть, якийсь чорний лебідь, так, як часто буває в історії, якась абсолютно непередбачувана подія, яку ми зараз не можемо передбачити. Хіба так. Але якщо говорити про якусь таку перспективу більш-менш прогнозовану, то я думаю, що в принципі тут важко не погодитись з тим же міністром про те, що якби Росія хотіла, то дійсно війна би закінчилась навіть не за тиждень, вона б закінчилась за день. Сейчас очень активно обсуждают план урегулирования войны на востоке Украины, который разработала Германия, Франция и доработала Украина. Правда, этот план никто не видел. И почему он скрывается, рассказал советник украинской делегации, руководителя украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович. Предлагаю вместе послушать эту цитату и обсудить этот вопрос. Документ оголошується тоді, коли він підписаний як домовленість. Підходи є різні. Наприклад, я вважаю, що частину ходу переговорів можна було б і показати. Це було б корисно. Суспільство би переконалось, як ми себе поводимо і як росіяни. Але це позиція Франції, Німеччини та ОБСЄ. Вони просять не розкривати зміст, а ми відповідальний партнер і не розкриваємо, раз вони просять. Даже по словам господина Гармаша, представителя украинской делегации, в ТКГ самой делегации ничего не известно конкретного об этом плане мирного урегулирования. Пане Ігоре, как вы думаете, почему такая секретность? Я не знаю, чому така секретність, тому що, принаймні, свою версію російського перекладу на російську мову цих документів пан Козак і пан Песков, вони вже злили, причому зробили це достатньо розумно через холдинг Алішера Усманова, це Комерсанта, також ВКонтакті, Однокласники, Mail.ru, до речі. І там же є тексти документів, плани, які розробила Німеччина та Франція, і там є текст документа, який начебто розробила Україна. Тобто є 3 плана? Ще раз, я наголошую, що є, якщо ми говоримо про плани, немає. Якщо вірити витокам, які опублікував Комерсант, там йдеться про 2 різні документи. 2 різні за послідовністю, за тезами, за напрямом дій. 2 різні документи. І, припустимо, так, український документ, він не виглядає зовсім, скажімо так, токсично, тому що на першому етапі там іде питання безпеки, так як і декларує українська сторона. Але якщо подивитися про глибиню пропрацювання цього документу, перепрошую, він міг бути б кращим. Раз. Друга частина. В цьому документі є декілька тез, які можуть певною мірою стати таким червоним прапорцем для українського суспільства.
Пам'ятаєте тезу про вільну економічну зону, чи це на окупованій частині Донбасу, чи це на всьому Донбасі? В документі української сторони йдеться про вільну економічну зону на окупованій частині Донбасу. Там йдеться про формулу Штайнмайєра, там йдеться про зміни Конституції тощо. Так, цей документ, є ще один текст, це зауваження так званих ЛДНР, він забракований сепаратистами, ну це природньо, і це логічно, тому що вони бажають більшого. І є текст дуже короткий від Німеччини, Франції, де просто тезово, причому вони говорять про те, що формулювання мають бути дуже докладними і дуже простими, щоб неможливо було вдаватися в різночитання цих формулювань, тому що мінські угоди, вони такі є. І питання в тому, перше, чи довіряти злівам російської сторони, тому що це може бути провокація. Питання друге, це те, що Росія, вона свідомо порушила, якщо це реальні документи, вона свідомо почала порушувати таємницю переговорів, тому що, і про це, до речі, попереджав Песков, що це буде публікація. І питання третє – це час, коли це публікується. Це час, коли з одного боку Офіс президента спробував зіграти на патріотичному полі, показавши, скажімо так, принципову позицію щодо Медведчука і демонструючи більш жорстку риторику щодо Донбасу, а з іншого боку питання заворушень під Офісом президента саме патріотичних сил проти, ну, скажімо так, певних рішень судів. І саме в такий час вкидаються два документи. Тому Росія в даному випадку вона грає одразу таку многоходовочку російською мовою, яка розрахована і на внутрішнє українське, скажімо так, поле, і на зовнішніх партнерів, і в тому числі на послаблення позиції України в переговорах. Арестович говорил о том, что в этом документе есть четкая привязка к календарю. Я не видела вот те документы, о которых говорите вы сейчас. Есть ли там какая-то привязка к календарю? В фінальних документах, які начебто публікував комерсант, ще раз, якщо вірити перекладам комерсанта, тому що це може бути і цілком фейк. Але якщо вірити, там є жорстка прив'язка послідовності дій, але там немає прив'язки до календаря. Ні в німецькому, ні в українському варіанті. Оно основано на Минских соглашениях, правильно? Ну, певною мірою так. Це фактично виконання домовленості на зустріч нормандської четвірки у 2016 році, коли сторони прийшли до висновку, що політичні радники мають випрацювати такий покроковий алгоритм, що нам робити далі. Росія на цьому моменті заблокувала цей процес, і зараз він де-факто відновився, але зважаючи на виток інформації, зважаючи на риторику Російської Федерації, швидше за все буде нове блокування. Пане Андрію, що скажете? Мені складно говорити, я не бачив цих документів. Єдине, що я можу сказати, що, очевидно, це все доволі мертвонароджені речі, тому що, по-перше, якщо там буде щось таке, що дійсно буде задовольняти українські інтереси, я не бачу поки що жодної причини, чому Росія буде на це погоджуватись. Якщо ж там буде щось таке, що, власне, є, по суті, в тій чи іншій формі реалізацію російських прагнень, а саме і та ж формула Штайнмайєра, і всі ці інші речі, які, власне, беруть своє коріння в так званих Мінських угодах, які я вважаю катастрофічно невигідними для України, то тут включиться українське суспільство, яке просто не дозволить це зробити. І нас буде чекати, якщо дійсно влада захоче це реалізовувати всерйоз, то буде нас чекати внутрішнє дуже серйозне політичне загострення всередині країни. Я впевнений, що це все одно ніхто не буде виконувати. Тим більше сьогоднішня політична кон'юнктура, все в світлі, зокрема, всіх подій, про які ми сьогодні говорили, починаючи від санкцій проти Медведчука і так далі, вона явно не сприяє тому, що зараз з Росією йдуть якісь реальні домовленості. Тобто це є якісь дипломатичні ігри з метою скоріше зіграти в якусь гру з Францією і Німеччиною, показати, що от дивіться, які ми конструктивні, там, ну не більше того. Тобто я би всерйоз навіть не сприймав це, тому що тут вже 7 років ця вся шарманка грає, нічого там не відбувається, це балаканина, яка не має ніякого відношення до реальних речей. Єдине, щоб вона просто не ставала небезпечною, бо, от, наприклад, там, як тільки коли Зеленський прийшов до влади, там дійсно був оцей ризик, що вони тоді реально можуть на це все піти, на Мінські угоди. Ми пам'ятаємо тоді,
і оці всі акції ні капітуляції, це там от перша піврічка, грубо кажучи, президента Зеленського. Тоді це було прям дуже реально, що він може на це все піти. Не пішов, слава Богу, в тому числі під тиском суспільства. А зараз я вже й доволі сумніваюся, що це реалістична історія, тому це так все. Більше дипломатичні ігри і не більше. Дякую вам дуже, пане Андрію. Спасибо большое. Чохсагл нас. Андрій Ілленко був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України 7 та 8 скликань. Пане Игоре, вот что хотела спросить. Многие эксперты, аналитики, даже политики говорили о том, что Германия и Франция уже устала от этого Минского процесса и уже поскорее хочет урегулировать бы этот вопрос. А вообще это нормально, то, что за нас план придумывает Германия и Франция? Насколько мы можем им доверять и насколько мы можем говорить о том, что вот в этом плане не будет ничего контроверсійного? Питання в тому, щоб сама Україна робила власні пропозиції. Не німецький або французький план зі своїми зауваженнями, а власні пропозиції. Тому що якщо такого плану ні, насправді Німеччина і Франція, вони бажали не закінчити цей конфлікт. Вони розуміють, що війну швидко не закінчити. Для них важливо, таке, як в Європі розуміє, дуже популярне серед європейських політиків слово «прогрес». Було гірше, стало краще. От прогрес. Конфлікт або заморожений, або в якомусь іншому стабільному стані. Вони це сприймають саме як конфлікт, тому що він, перепрошую, далеко. І зважаючи на це, показати, що так, це політичний успіх. І якщо Україна не буде робити пропозиції власних планів, якщо Україна не буде займати проактивну позицію, то, перепрошую, за нас будуть вирішувати наші доси. Наше майбутнє. Скажите, а что мы ведь можем предложить все, что угодно? Можно сделать не 2 плана, можно сделать 22 плана, можно сделать, я не знаю, там 122 плана. А в чем смысл, если все планы замыкаются на России и нежелании выполнять эти пункты, последовательность этих пунктов? Сутність в тому, щоб робити плани саме реалістичними, і робити плани, які ми самі можемо виконати. Тому що можна сказати, ми з вами зараз сидимо, я під Києвом, ви в Києві, сказати, що за 5 хвилин давайте пити каву разом. Ви скажете, окей, чудово, після ефіру давай поп'ємо каву. Але навіть теоретично я за 5 хвилин не буду біля студії АТР. Це називається нереалістичний план. Хоча виглядає він чудово. Попити каву з гарною, розумною людиною – це приємно. Але це не реалістично. І питання в тому, що якщо ми робимо пропозиції, це означає, які ми маємо ресурси, щоб реалізувати, які точки виходу, якщо Росія не погоджується, який альтернативний план – це достатньо велика робота. І я не дарма сказав, що український план, навіть текст, який опублікував «Комерсант», він виглядає недопрацьованим, виглядає швидкоруч написаним на колінках. Це не є плани. І допоки Україна не навчиться нормально планувати з розрахуванням, в тому числі ресурсної бази, перепрошую, вирішувати будуть за нас. Ян Столтенберг, генсек Североатлантического альянса, заявил, что НАТО отреагировали на агрессивные действия России масштабным усилением коллективной обороны членов альянса со времен Холодной войны, однако сейчас продолжает применять в отношении России комбинированный подход. Давайте послушаем вместе его цитату и обсудим еще этот вопрос. В НАТО на це вже відреагували наймасштабнішим посиленням нашої колективної оборони з часів Холодної війни. Причиною такого рішення значною мірою послужила агресія Російської Федерації проти України, анексія Криму, а також інші агресивні дії Кремля. Не в останню чергу втручання в вибори в наших країнах, кібератаки, а також замах на життя лідера опозиції. Это вот очередные слова, очередная поддержка, или же все-таки за этими словами кроется какой-то смысл и какие-то дальнейшие, более активные действия со стороны Североатлантического альянса в вопросе противостояния агрессии Российской Федерации? Перепрошую, а чому НАТО має протистояти агресії Російської Федерації проти України? Столтенберг, Британия, США неоднократно заявляли о том, что Россия является угрозой всей мировой безопасности. Росія є загроза безпеці держав НАТО. Столтенберг прямо сказав, що вони зробили все можливе, щоб посилити обороноздатність держав, які є членами НАТО.
Крапка. Україна є сьогодні членом НАТО. Нет. Столтенберг має зобов'язання перед Україною, зважаючи на мандат. Ну скажите, а у нас есть все же возможность вступить в НАТО? И нужно ли для этого политическое решение, политическая воля Североатлантического блока? Ну, по-перше, НАТО – це альянс, в який не вступають, які запрошують. Тому якщо ми говоримо про політичну волю, то має бути саме запрошення. Це та ж сама політична воля. Питання в іншому, що за нас, наші проблеми ніхто вирішувати не буде. Якщо ми покладаємося лише на НАТО, лише на Європейський Союз, вони будуть вирішувати проблему війни на сході України, вирішувати проблему Крима так, як зручно їм, щоб це не було небезпекою або точкою, скажімо так, конфліктною, точкою виклику для їх держав, не для України. Відповідно, або Україна формулює власні цілі, власне бачення, як воно перетинається, як воно накладається на інтереси Європейського Союзу та НАТО, переконує в тому, що інтерес України є інтересом Європейського Союзу та НАТО, і, відповідно, ці переконання подає власні плани і на розгляд в пошуках підтримки, ну або ми будемо працювати по чужих планах. Украина свой курс в Североатлантический альянс закрепила в своей конституции. Какие у нас перспективы в этом вопросе? Вот как вы оцениваете, есть ли у нас хотя бы шанс в ближайшей перспективе получить ПДЧ? Ну, питання в тому, що зафіксувати в Конституції – це дуже гарний, я би сказати, такий політичний крок. Угу. От коли молода людина, вона бачить, якщо це дівчина або хлопець, або там хлопець з дівчиною, вони кажуть, я хочу з тобою дружитися. Але сказати не означає дружитися. От Україна сказала, я хочу дружитися, окей. Але надалі є певна кількість вимог, певна кількість стандартів. Це не лише, скажімо так, стандарти НАТО у питаннях безпеки, питаннях війська. Це в тому числі політичні стандарти, це в тому числі стандарти в антикорупційній боротьбі, це в тому числі стандарти з правами людини, тому що НАТО військово-політичний блок. І запрошені буде лише тоді, коли ці стандарти виконуються. ПДЧ може бути раніше, з точки зору, коли Україна продемонструє, що вона готова трансформувати саму себе, не просити примість нас на, а трансформувати власну політику, внутрішню політику за зразками НАТО. Тому що знову це військово-політичний блок. Тоді окей, якщо є бажання, без ПДЧ, ось вам хатнє завдання. Зробите, будемо говорити про вступ. Не зробите, ну перепрошую. Дякую вам дуже, пане Ігаре. Чохсагл, у нас експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика» Ігар Тишкевич. А к нашому ефіру ще присоединяється Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Так, доброго вечора. Советник президента США по национальной безопасности Джейк Салливан считает, что Штаты и Россию ждут тяжелые дни из-за разных позиций. При этом он считает, что с РФ можно работать по ключевым вопросам. Давайте вместе послушаем его цитату. Ми вважаємо, що у нас будуть важкі дні з Росією, тому що є питання, по яких ми принциповим чином не згодні. І є дії, на які нам треба відповідати силою. Пане Александре, как вы считаете, какие дальнейшие события может спровоцировать вот эта сейчас перепалка между США и Россией после слов Байдена, после ответа Путина? Что будет дальше? Ну, по-перше, треба зазначити, що ця перепалка – це скоріше інформаційний супровід більш глобального протистояння, яке ми наразі бачимо. Тут варто нагадати, що наразі Сполучені Штати знаходяться майже на завершальному етапі розвитку нового проекту, так званого глобального наземного стримування, що собою передбачає значне розширення ядерних збройних сил Сполучених Штатів. В той же момент і американські союзники, в першу чергу британці, також проводять подібне розширення і зміцнення свого безпекової складової. Тому фактично нас чекає більш жорстке, скажімо, більш
безкомпромісне протистояння в сфері безпеки. Але в сучасному розумінні безпека – це, звісно, більш широке, ніж просто ракети з однієї і з другої сторони. Тому це стосуватиметься і енергетичного питання, тобто це і питання нових санкцій проти Північного потоку, це питання постачання енергетики із Сполучених Штатів, це питання енергетичної незалежності Європи і так далі. І також, що окремо дуже важливо зауважити, це кібербезпека. Про це наголошують сьогодні і вчора на зустрічі в Брюсселі міністрів НАТО. Про це наголошував доволі багато і Саліван, і Байден під час своїх промов. Тому я бачу 3 основні наративи: це безпековий, енергетичний і кібернетичний, гібридний, назвемо його так. Многие эксперты после слов Байдена о том, что Путин убийца, сказали, что Байден таким образом уже запустил вторую холодную войну между Россией и США. Согласны ли вы с этим? И действительно, переступил ли Байден этими словами уже Рубикон? Вот этот вот процесс ужесточения отношений и ухудшения отношений между США и Россией уже необратим? Знаєте, я б тут скоріше погодився із колишнім послом США у Москві Макфолом, який сказав, що Путіну не звикати, коли його називають вбивцею. Він сам знає, хто він такий. Тому я б сказав, тут скоріше Байден не переступив поріг, він зробив екстраординарну річ. Скажімо, це не класична дипломатія. Проте холодна війна між Сполученими Штатами і Росією дійсно йде, на мою думку, набагато довше. Наразі вона просто перейшла, дійсно, з холодної такої фази, з прикритої фази, до, скоріше, нормального проговореного протистояння. Тобто, чим відрізняється ця подія від усіх інших, ми нарешті бачимо, що Сполучені Штати намагаються перейняти в росіян ініціативу. Раніше і Сполучені Штати, і НАТО загалом реагували на те, що робить Росія. На всі провокації, на всі виступи. А зараз ми бачимо, що Штати цю ініціативу забирають. Тому, по суті, ми переходимо в наступний етап цього протистояння, коли Росії необхідно реагувати і пристосовуватись до нових умов. Адже тепер ініціатива, грубо кажучи, м'яч на стороні поля Сполучених Штатів, і вони зараз розвивають свій наступ. А что скажете относительно реакции самого Путина на эти слова, реакции Пескова? Многие эксперты ее оценили довольно такой вялой. Путин отшутился, а Песков сказал о том, что мы за продолжение отношений с Соединенными Штатами Америки, в отличие, кстати, от их пропагандистских СМИ, которые подняли вой и истерику из-за этих слов. Ми знаємо, зливні бачки завжди можуть говорити набагато сміливіше, ніж їх лідер. Це все рівно, що, скажімо, Шакал Табакі і Шерхан у відомій казці. У випадку з Путіним особисто я в цьому вбачаю, по-перше, здивування. Росіяни не звикли, що хтось їм в такому тоні щось каже. Вони самі звикли так розмовляти. Тобто Байден б'є ворога його ж зброєю. І по-друге, очевидно, що в Путіна і загалом в російської політичної машини немає чим відповідати. Раніше вони зазвичай би на такі вибрики вони почали погрожувати. Ми пам'ятаємо, скажімо, промову Путіна в Мюнхені ще в 2007 році. Ми пам'ятаємо його звинувачення в 2014 році, коли він дійсно погрожував дійти до Парижа за 2 місяці і загалом глобальною війною, він показував нові ракети або навчання, а зараз він просто жартує. Мені здається дійсно, що просто російський арсенал тане, і вони вичікують, аби спробувати звести це все на гальмах. Але я сподіваюся, що в них цього не вдасться. В отличие от российских СМИ, которые больше время уделили фразе «Путин убийца», западные СМИ как раз-таки уделили внимание к фразе Байдена о том, что в ближайшее время будут введены санкции против России за ее вмешательство в американские выборы. Какие это могут быть санкции и что нам ждать? Треба враховувати, що за втручання в американські вибори американська сторона вже ввела дуже багато санкцій. Це і щодо українських політиків, які є агентами російського впливу, і щодо так званих ольгінських тролей, і щодо окремих федеральних і місцевих службовців Росії. Це так званий політичний рівень санкцій, тобто заборони в'їзду, блокування окремих рахунків, блокування віз або якихось спільних підприємств і так далі. Наразі наступним кроком після таких санкцій є економічні санкції, хоча і їх ми також спостерігали. Це знову ж таки блокування рахунків підприємств, закриття певної спільної діяльності, обмеження контактів взагалі з російськими як фізичними особами, так і організаціями. Наступним кроком фактично в цьому є дійсна економічна війна,
А економічна війна – це величезні тарифи, це буквально блокада російської продукції, це абсолютна зупинка будь-якої інтелектуальної, фінансової, політичної співпраці з росіянами. І фактично це початок повноцінної ізоляції, початок нового залізної завіси навколо Російської Федерації. І зараз, на мою думку, просто стоїть питання часу, коли американці будуть готові почати розкручувати ось саме такий сценарій відносин з Росією. Але це все залежить в першу чергу від самого Путіна і від поведінки Кремля. Байден взял курс подрыва экономической базы России, можно так сказать? Абсолютно точно. І навіть, я б сказав, він продовжує цей курс, тому що дійсно більшість санкцій були введені ще при Трампові, але Байден не боїться бути жорстким з Росією. І цим він відрізняється від двох попередніх адміністрацій. Він не боїться в очі Путіну казати те, що всі думають. І саме такий підрив, скажімо, і економічний, і політичний, оце його позитивно відрізняє. Вы упоминали «Северный поток-2». Я бы еще хотела обсудить этот вопрос. Укладки газопровода «Северный поток-2» противоречат интересам Европейского Союза и может подорвать интересы Украины, Польши и ряда других европейских стран. Об этом сообщил генсек НАТО Ян Столтенберг. Вот что он сказал. Реальність полягає в тому, що оскільки НАТО спирається на консенсус, то не ухвалювало рішення щодо Північного потоку-2. Ми зосереджуємо увагу на тому, як ми можемо збільшити диверсифікацію поставок і вирішити питання безпеки енергетичних поставок. Але ми не маємо жодної позиції щодо Північного потоку-2. 22 американских сенатора призвали госсекретаря США Антони Блинкена усилить санкции против компаний-строителей газопровода «Северный поток-2». Об этом говорится в письме сенаторов к Блинкену. Давайте послушаем квинтэссенцию этого сообщения. Санкції – це не просто повноваження, які надаються виконавчою владою. Вони передбачені законом. Загальнодоступна інформація свідчить про те, що зараз потрібно вводити подальші санкції. Як відомо, Північний потік-2 буде добудований цього року, якщо укладання буде безперешкодним. Ми закликаємо вас використовувати всі доступні засоби, щоб зупинити будівництво трубопроводу. Сейчас вот ныне существующих санкций недостаточно для того, чтобы остановить совершение строительства «Северного потока-2? Если нет, то готовы ли американцы дожать этот проект? Тут скоріше треба рознести добудову потоку і початок його роботи. Річ у тім, що побудова подібного газогону на дні моря, вона передбачає так чи інакше завершення проекту. Інакше подібна недобудова може викликати доволі значну екологічну катастрофу. І тому багато в чому адміністрація Байдена може дозволити росіянам цей потік добудувати. Тим паче там залишилося близько 50 кілометрів. Звісно, це не бажано, тому що чим довше його не добудовують, тим більше втрати росіян. А як ми розуміємо, чим більше росіяни скидають грошей в Балтійське море, тим нам краще. Проте, дійсно існує така ймовірність, що росіянам можуть дозволити добудувати цей газогін. Проте питання, чи зможуть вони його запустити. Фактично, на мою думку, адміністрація розглядає саме такий сценарій, тобто заблокувати початок роботи цього газогону. Тому що наразі газогін переживає не лише проблеми з побудовою, але й проблеми зі страхуванням. Відповідно до європейського законодавства, подібний проект має страхувати компанія, зареєстрована в Європейському Союзі. Якась там російська фірма одноденка не підійде. І тому, по суті, ніхто наразі не готовий страхувати настільки ризикований і фактично ворожий геополітичний проект. Тому, навіть якщо росіяни його доведуть, вони просто не зможуть його ні де-факто, ні де-юре запустити. По-перше, не буде грошей, по-друге, в них не буде на кого поручитися і з ким працювати. Тому так чи інакше, я думаю, адміністрація буде готова до більш рішучих дій, але вже після виборів у Німеччині. Тому що наразі саме вибори до Бундестагу є визначальним маркером того, як Штати будуть себе вести з Північним потоком-2. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагол, у нас Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». А сейчас к нам присоединяется Олександр Харченко, керуючий директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Могут ли действительно уже в этом году достроить «Северный поток-2»
«Газпром»? Давайте розподілимо це так. Чи можуть? Теоретично так. Чи добудують? Я дуже сподіваюся, що ні. Чому? Ну, я хочу тут трохи поправити колегу. Там насправді ще десь приблизно 137 кілометрів не добудовано. Там є певна дистанція, яка не готова технічно. І будемо відвертими. Якщо газогін буде готовий, що може помішати росіянам просто взорвати газогін зі свого боку і сказати Європі: ви маєте зима мінус 20 і ви маєте вибір. Або нема газу, або ми запускаємо Північний потік-2 в роботу. І що вибере Європа в цьому розвитку подій? Ну да, це вибір досить очевиден. зрозуміло. Да, тому, чесно, я вкрай скептичний до цих ідей, які просуваються і німцями, і самими росіянами, що давайте ми добудуємо проект, а там, ну, може, він не буде працювати, чи ще якось. Він буде працювати. Якщо він буде добудований, то просто-напросто перестане існувати та частина газогону, яка веде до України, і вибору не буде. Європа або буде використовувати Північний потік-2, або не буде мати достатньо газу. А что сейчас Тому вот я непосредственно... дуже сподіваюся, А что вот, извините, я вас перебила? що... Давайте ви. Да. Пане Олександре, а что сейчас непосредственно с строительством Северного потока-2? Вот наша разведка некоторое время назад сообщила о том, что она продолжается ударными темпами. Так ли это? Ну, воно продовжується стаханівськими російськими темпами, але, на щастя для нас, російські технології на сьогодні не дозволяють вкладати більше, ніж 600-800 метрів на добу. А якщо приєднається до будівництва ще одне судно «Академік Черський», який в обхід санкцій і в обхід всіх тих протидій, які здійснювала Америка, був переобладнаний таки європейськими компаніями, і на нього встановлене європейське обладнання наразі, яке дозволить пришвидшити вкладання до 2 кілометрів на добу, це буде дуже прикро для України. Але я тим не менш сподіваюся, що тиск прихильників санкцій до цього проекту і тиск тих сенаторів і конгресменів, які протистоять сьогодні цьому проекту, все-таки вимусить ту частину людей в адміністрації США, яка сьогодні все ще є в ілюзії, що можна домовитись про добудову цього проекту без значних наслідків для Європи і для енергетичної безпеки Європи. Певна частина людей під впливом, перш за все, німецьким, мають таку ілюзію сьогодні в адміністрації. І я дуже сподіваюся, що тиск сенаторів і конгресменів змінить їх позицію, санкції будуть запроваджені і вкладання труб буде зупинено. То есть правильно ли я понимаю, что при ныне существующих санкций со стороны Америки Северный поток достроить можно? Тогда какие Америка должна ввести санкции, чтобы те санкции сделали невозможным завершение ее строительства? Дивіться, ці санкції прийняті вже Сенатом і Конгресом, їх треба саме імплементувати. Державний департамент та казначейство США мають застосувати ці санкції до тих судів, портів і компаній, які сьогодні працюють над завершенням проекту. Технічно просто ввести їх в дію. Порт Калінінграду, порт Росток, порт Мукран, суда, які працюють, в тому числі «Академік Черський». Якщо санкції до них будуть введені і введені найближчим часом, то я впевнений, що подальше будівництво проекту буде заблоковано повністю. Предположим, что Северный поток достроили. Что это будет означать для Украины, для нашей энергетической безопасности? Что мы теряем? Ну, ми точно втрачаємо транзит. Ми точно втрачаємо десь 2 мільярди доларів доходів від транзиту по року. Але одночасно ми втрачаємо певний щит від військового вторгнення Росії. Тому що коли ви подивитесь на карту бойових дій, які відбувалися в 2014 році, то як тільки бойові дії наближалися до газогонів, то відразу ж з того боку, з російського боку, війська відводили, або там якісь банди, які намагалися прорватися до таких місць, вони відразу десь зникали, трубу дуже оберігали.
Це певний фізичний щит для України, бо занадто багато грошей за цей газ надходить для Росії для того, щоб ними ризикувати. А коли цей щит зникне, ну тоді є певні питання. Я вот знаете, что еще хочу понять? Зачем Германии газ с точки А с точки Б без опции хранения этого же российского газа? Ведь в Украине есть огромные природные газохранилища. Ну, ви знаєте, в Німеччині є певний фінансовий інтерес. Він для нас зрозумілий. Якщо Німеччина є першою точкою входу газу в Європу, то німецькі хімічні концерни, які, власне, є головним лобістом цього проєкту з боку Німеччини, отримують перевагу над всіма своїми конкурентами. То есть они таким хабом европейским хотят стать в этом вопросе? Абсолютно. Вони хочуть мати газ трохи дешевше, ніж їхні конкуренти в Європі. Мова йде про $25-30 на 1000 кубометрів, які інші будуть платити за транспортування по Європі. І, відповідно, тоді німецька продукція стає більш конкурентоздатною, і цей інтерес німців нам абсолютно зрозумілий. Так окей, а если какая-то авария с Северным потоком-2? Вот случилась авария, а транзита уже нет. Ну, і це велика загроза. Ми багато кажемо про це нашим партнерам. На жаль, вони не готові сьогодні чути такого роду аргументи, і вони вважають, що достатній рівень безпеки якимось чином буде забезпечений. Яким чином в умовах відсутності операбельної української газотранспортної системи, чесно кажучи, я не можу вам сказати, я не можу собі цього навіть уявити. Предположим, может ли быть такой вариант, что американцы снимут санкции Северного потока-2, а мы слышим очень много заявлений из уст немецких чиновников, политиков о том, что они будут пытаться каким-то образом договориться с администрацией Байдена. Может ли быть такое, что американцы снимут санкции Северного потока-2, если будет устранена и нейтрализована угроза остановки транзита российского газа через Украину? Ну, послухайте, це ж не є загроза суто Україні. Якщо б цей проект загрожував виключно Україні, я не думаю, що США здійснювало б таку опозицію до цього проекту. Цей проект дає змогу Росії значно розширити свій вплив на всі країни Східної та Центральної Європи. Це стосується Польщі, це стосується Румунії, це стосується Угорщини, це стосується багатьох інших країн. Всі вони отримають додатковий вплив з боку Росії, в разі якщо українське ГТС не працює. Тому я впевнений, що з американського боку ті люди, які добре розуміють загрозу від цього проекту, і які дуже напружено сьогодні працюють над тим, щоб санкції були застосовані і спрацювали у повній мірі, я сподіваюся на їх успіх. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагол нас. Олександр Харченко був з нами на прямому зв'язку, керуючий директор Центру досліджень енергетики. А я хочу перейти к следующим новостям, связанным с коронавирусной инфекцией. Министр здравоохранения Максим Степанов заявил, что ситуация с коронавирусом в Украине ухудшается. Впереди страну ждет трудный период, сказал он. Давайте его послушаем. Ситуація з поширенням COVID-19 на території України погіршується. Нас чекає ще дуже важкий період. Сьогодні встановлений такий антирекорд щодо кількості померлих. Вперше в країні цифра перешагнула 300 громадян, які пішли з життя через ковід за одну добу. Глава ВОЗ Тедрос Гебрейесус раскритиковал богатые страны из-за неравного распределения вакцин от коронавируса. Об этом он сказал на брифинге организации в Женеве. По его словам, отсутствие равных возможностей и доступа к вакцинам от коронавируса в мире – это катастрофический моральный провал. Я в січні говорив, що світ опиниться на межі катастрофічного морального провалу, якщо не зробити термінові кроки для забезпечення рівного розподілу вакцин. У нас є кошти для запобігання цьому провалу, але шокує те, що мало було зроблено для його запобігання. С нами сейчас на прямой связи Федір Лапій, лікар-імунолог, кандидат медичних наук, доцент. Пане Федіру, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас навзаєм, радий чути.
Почему у нас в последние дни в Украине такие антирекорды и помогут ли ограничительные карантинные меры, как думаете? Ну, а карантинні заходи, як і вакцинація, вони проводяться для того, щоб стримати кількість хворих. Це, зокрема, стосується карантинних заходів, аби розмежувати контакти людей і не зростала кількість хворих на COVID-19, які мають тяжкий перебіг, які потребують госпіталізації. Коли мова йде про вакцинацію, то наша задача через вакцинацію захистити медиків, аби вони завтра були присутні на роботі і могли надавати медичну допомогу. І друга мета, якщо ми говоримо про пріоритетність, це захистити людей похилого віку, які мають тяжкий перебіг COVID-19, і вже в Україні почалася вакцинація і лікарів сімейної медицини, і почалася вже вакцинація осіб старше понад 80 років. А вы, как врач, сегодня довольны вакцинацией, которая проводится в нашей стране, а точнее ее эффективностью, ее работой и количеством уже вакцинированных? Ну, я не можу бути задоволеним, але це в чомусь очікувано, бо, звичайно, для нас хороший приклад – це Ізраїль, який вже практично провакцинував все населення доросле другою дозою. Але ж потрібно розуміти, що Україна – це не Ізраїль, у нас інші стартові позиції, навіть з точки зору прихильності навіть самих медиків до вакцинації. Медикам була надана можливість безоплатно пройти вакцинацію. Для цього були створені мобільні бригади, але погодилися лише десь в середньому близько 10% в різних регіонах України. Це в середньому. Тож із 370 тисяч осіб, які були заплановані на перший етап, ми знаємо, що зараз охоплено близько 120 тисяч. Нужно ли вакцинироваться тем, кто перенес уже коронавирусную инфекцию? Так, можна, це є безпечно, абсолютно це доведено. І тут є навіть імунологічні підстави стверджувати, що потрібно. І є дослідження, які говорять про те, що коли після перенесення COVID-19 вводиться одна доза вакцини проти COVID-19, то це значно сприяє підвищенню рівня антитіл до віруса. В принципі, що пов'язують із кращим захистом, хоча цей момент ще не доведений. Але ми в першу чергу повинні охопити вакцинацію тих, хто не зустрічався ще з COVID-19, але при наявності зайвих доз зараз ми маємо, в принципі, в чомусь навіть надлишок через відмову медичних працівників та й військовослужбовців. Тож ті, хто планує пройти вакцинацію раніше, ніж 6 місяців, має можливість це зробити через мобільні бригади. Как вы думаете, почему мы получаем столько отказов от вакцинации? Как быть с теми людьми, которые верят в то, что ну вот сейчас нас вакцинируют, там вот нам какие-то чипы пришьют и так далее? Ну, знаєте, з тими людьми, які це вірять, що їх чіпують, то тут, знаєте, можна спростовувати, що їх не чіпують, але повірте, вони знайдуть і інші які-небудь міфи, придумують ще щось, тому що, знаєте, тут не від розуму йдуть подібні вірування, тож вони, в принципі, в своїй фантазії абсолютно безмежні. Якщо говорити про те, як пришвидшити, наприклад, вакцинацію, зробити її більш доступною, то зараз вже Україна почала вакцинацію другого етапу лікарів сімейної медицини і людей літнього віку. Тобто мова йде про те, що хто хоче, той хай і, в принципі, здобуває свій досвід. Чому в Україні так? Це в чомусь історичний спадок, який нам дістався ще від радянських часів, коли в першу чергу вирішувала адміністративна вертикаль, а не академічна наукова спільнота, яка сформувалася. І зараз ми бачимо, що багато популярних професорів займають таку, знаєте, позицію з точки зору мракобісся. Тож тут, в принципі, нічого дивного немає. Сейчас в Украине распространяются новые штаммы коронавирусной инфекции, британские штаммы коронавируса. Чем они опасны и что вы посоветуете гражданам Украины сегодня?
Дійсно, в Україні виявлені варіанти британського мутанта, він більш заразний. А чи він викликає більш тяжкий перебіг COVID-19, я не можу цього стверджувати. Просто коли зростає кількість хворих, а вона зараз реально зростає, то ми будемо бачити і багато і тяжких випадків, які потребують госпіталізації. Доведено, що вакцина, зокрема Covishield, це є абсолютно ідентична вакцина, як AstraZeneca. Вона є ефективна проти британського варіанта мутованого вірусу SARS-CoV-2, тож тут можна лише закликати тих, хто зараз має можливість вакцинуватися, не відмовлятися від захисту і отримати вакцинацію, яку надає держава. А побочные эффекты от вакцинации есть? Ну, якщо брати те, що вакцина дозволятиме жити людям розумним і не дуже, то можна вважати, що це побічний ефект. Якщо брати, я тиждень тому вакцинований, з вами спілкуюся, ніяких додаткових можливостей в мене не з'явилося, ні роздавати 5G інтернет, але є біль в місті ін'єкцій протягом доби. На другу добу багато хто з вакцинованих, моїх колег, зокрема, відмічає, що є озноб. Повірте, що це невелика ціна за те, щоб не потрапити в реанімацію з COVID-19, не мати тяжкого перебігу, і сім'я потім не жалкувала за втратою рідної людини. Дякую вам, пане Федіру. Чохсагол нас. Дякую вам. Федір Лапій був з нами на прямому зв'язку, лікар-імунолог, кандидат медичних наук, доцент. А я с вами не прощаюсь, я говорю вам до свидания буквально на несколько минут. Мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не отключайтесь, Коршкинч.